тротуари, що ведуть до туристичного замку Паланок, сьогодні виглядають так. Вулиця Ілони Зріні в Мукачеві – одна з найпопулярніших в місті. І, виявляється, одна з найбільш проблемних. Стоїть дуже багато калюш. Так. Навіть виходимо, я гуляю з собачкою маленькою, виходимо на проїжджу частину, щоб не намочив лапки. 25 років я тут живу, цей асфальт був ще тоді, вже був. І самотужку робимо, але бачите, зима, потім мороз. На сайті Мукачівської міської ради чи не щодня бачимо звіт від комунальників про виконану роботу. Однак до тротуарів черга не доходить. Бачите, які? Та треба краще, щоб були. Коли дощ іде, то не хочу виражатися. Дуже, дуже погано. По ямах, по бордюрах жахливо, з коляскою якось не продумано просто. Дуже такі горби, дуже тяжко. З дитиною йдемо, паде. І старшим тяжко теж ходити. Туристи йдуть на крепость пішком, то наше лице города, так що треба би, щоб зробили. Мукачівці кажуть, такі гори-тротуари в місті не поодинокі. Їх не потрібно вишуковувати. Достатньо 2-3 хвилин і ви, так би мовити, на місці. Коли дощ, то на цих ділянках вулиці Зріні з'являється справжнє випробування для місцевих. Сама жахлива вулиця Ілони Зріні. Ну як можна ходити такими вулицями? А хотілося весною, коли все квітне, ходити пішки разом з туристами. Так, коли доводиться йти цим тротуаром, то тільки Бог милує ноги. За мандрівки ним в дощ взагалі мовчу. Випробувано на собі. Досить проблематично не лише в дощ, а й в суху погоду, бо доводиться весь час дивитися під ноги, аби не опинитися в одній з колдобин на залишках тротуару. Для гостей міста пішохідна прогулянка до родзинки міста, замку Паланок, стане справді незабутньою і екстремальному у прямому сенсі слова. Дізнатися про подальшу ситуацію з гори-тротуарами нам не вдалося, адже керівник Мукачівського міського комунального підприємства ремонтно-будівельного управління Василь Діус не брав слухавки, а начальник управління міського господарства Андрій Блінов відповів традиційно. Ви знаєте, прекрасно. Всі коментарі дає прес-служба. Зрозуміло. Вся інформація. Тож залишайте свої відгуки на сторінці, де міська рада чекає ваших відгуків про стан тротуарів та автошляхів. І, можливо, і на вашій вулиці таки буде свято.